Вітаю глядачів телеканалу СТС. В ефірі новини. Вже за мить я, Дмитро Будянський, та мої колеги готові розповісти про головні події цього дня, 15 грудня. Сьогодні у випуску. У Сумах відбулася позачергова сесія міськради. Які питання розглядали? Надали субвенцію, можу сказати, в розмірі 5 мільйонів сьогодні державного обласному бюджету. З настанням холодів на Сумщині збільшилась кількість пожеж. Як їх уникнути? Досить трьох вдохів вуглекислого газу для того, щоб втратити свідомість. Порятунок маленьких жителів, як у Сумській обласній дитячій лікарні, рятують немовлят гіпотермією. Нам треба встигнути протягом 6 годин після народження почати це лікування. Питання бюджету, заборгованості міськводоканалу перед Суми «Обленерго» та прийняття у власність громади нового дитячого садка – це проєкти, які розглянули на позачерговій сесії Сумської міськради. Які рішення підтримали – дивіться далі у сюжеті. Позачергову сесію Сумської міськради зібрали, аби терміново вирішити нагальні питання. Серед них – зміни до бюджету громади на 2021 рік. Зокрема, додатково виділили 3 мільйони гривень на ремонт каналізаційної мережі на перехресті вулиці Лінійна – Черкаська. Також перерозподілили кошти і на дороги. Також ми надали субвенцію, можу сказати, в розмірі 5 мільйонів сьогодні державного обласному бюджету, для того, щоб вони вирішили питання щодо проєктування деяких робіт, які потребують швидкого вирішення. На це пішли, тому що питання стосується розміщення військових на території Сумської області. Окрім питань бюджету, на сесії ухвалили рішення прийняти у комунальну власність громади новозбудований дитячий садочок у 12-му мікрорайоні. У міськраді пообіцяли, що вже 20 грудня дошкільний заклад запрацює. Також на засіданні підтримали більшість депутатських запитів. Переважно вони стосувалися ремонту доріг чи прибудинкових територій. Звернулися мешканці, які проживають по вулиці Кутузова, Нахімова, Косівчинська і Каковалерідзе, з проханням відремонтувати пішохідну доріжку, яка веде до автовокзалу і зупинок громадського транспорту. Мешканці наголошують, що це єдина пішохідна артерія, яка є важливою для людей і з'єднує їх з важливими об'єктами інфраструктури. А ось проєкти рішень щодо подовження терміну повернення позички міськводоканалом депутати не підтримали. Це питання стосується заборгованості підприємства перед Обленерго. Це може викликати негативні дії зі сторони Суми Обленерго щодо можливого відключення деяких водозаборів. Ну, я думаю, цю ситуацію ми будемо опрацьовувати сьогодні з Сумою Обленерго, щоб вони такого не здійснювали. Будемо шукати джерела фінансування, можливості інші. Якщо проблему не вирішать, 16 грудня о 9 ранку Обленерго відключить від електропостачання об'єкти міськводоканалу. Ірина Дворниченко, Юрій Недосєкін, новини СТС. Директор клінічної лікарні Святого Пантелеймона Володимир Поцилуєв став заслуженим лікарем України. Відповідний указ з нагоди Дня місцевого самоврядування підписав глава держави. Володимир Поцилуєв очолює заклад вже протягом 18 років. Втретє обраний депутатом обласної ради. Масштабні пожежі на Сумщині почастішали. Здебільшого до загорянь призводять порушення при встановленні системи опалення та недотримання правил використання електроприладів, говорять фахівці ДСНС у Сумській області. Лише за минулий тиждень на Сумщині сталося 2 пожежі у житлових будинках, де перебували діти. Як уникнути таких ситуацій – дивіться далі. У листопаді цього року Україну сколихнули масштабні пожежі із людськими втратами. Всі ми чули про ті надзвичайні події, пов'язані з пожежами, які відбулися в Хмельниччині та Вінниччині, коли загинули в одному випадку 4 дітей, а в іншому випадку 4 дітей і 2 дорослих. 12 грудня загорівся будинок багатодітної сім'ї в Охтирці. Мати та 5 дітей встигли врятуватися. Тижнем раніше палав будинок поблизу Недригайлова. Всередині було 23 людини, 14 із них – діти. На щастя, ніхто не постраждав. Коли ми залишаємо дітей на самоті, коли ми користуємося тими чи іншими побутовими приладами вдома, в своїх будинках. Більшість пожеж виникає через неправильне користування електроприладами та системами опалення. Перед опалювальним сезоном очищення, дуже ретельний підбір самої деревини, яка повинна загружатися в цей котел, режим стеження за ним, автоматика.
Особливо ретельно радять обирати побутову техніку, зокрема обігрівачі. Слід звертати увагу на сертифікат якості. Кожен має чітко також усвідомити, тому що, а витримає чи його мережа насамперед, по-перше, не призведе це до перегріву даних мереж. Електроприлади радять не залишати без уваги, а у випадку загоряння негайно діяти. Виключити електропостачання на квартиру, якщо нема можливості підійти до розетки, куди він включений, для того, щоб не травмуватися. Краще всього виключити повністю на всю квартиру електропостачання, взяти якусь тканину, це може бути ковдра або ще щось, намочити і накрити його зверху, да і все. Щоправда, самостійно долати пожежу варто лише на початкових стадіях. Ми знаємо про те, що для людини досить трьох вдохів вуглекислого газу для того, щоб втратити свідомість. Тому, якщо ви бачите, що кімната почала вже заповнюватись безпосередньо вже сильно димом, то краще всього вийти на свіже повітря і викликати рятувальників. Тетяна Остіпан, Віталій Старостенко, новини СТС. В Україні продовжили дію адаптивного карантину до кінця березня 2022 року. Таке рішення ухвалив сьогодні Кабмін. В уряді заявили, що поки рівень вакцинації в Україні не досягне 70% дорослого населення, держава має дотримуватися карантинних обмежень. За офіційними даними, на сьогодні повний курс щеплення від ковіду отримали понад 40% українців. На протязі першого кварталу ми будемо продовжувати карантин щонайменше. Це означає, що всі правила доступу до публічних місць з ковід-сертифікатами щодо носіння масок, щодо дистанції залишаються в силі. Вже цього тижня українці почнуть отримувати ковідну 1000 гривень за повний курс вакцинації. Окрім вже відомих послуг, на які можна витратити ці кошти, пенсіонери зможуть використати 1000 на соціальні потреби, зокрема й купівлю ліків. Таке нововведення анонсував президент України та зазначив, що вже дав відповідне доручення уряду. Порятунок маленьких жителів. У Сумській обласній дитячій лікарні з 2019 року працює унікальне обладнання – система тотальної гіпотермії. Вона дозволяє буквально рятувати немовлят, які народилися з середнім чи важким ступенем асфіксії. 75% маленьких пацієнтів вдається вилікувати. А для кращого результату заклад потребує додаткового обладнання. Більше розкажуть мої колеги. Родился у меня 3,560-53 сантиметра, вот с такими щеками, прекрасная, красивая, и не задышала, и это ужасно. Так Ольга згадує день народження своєї донечки Стефанії. У дівчинки була важка форма асфіксії, тож її необхідно було терміново транспортувати з пологового відділення у Шостці в обласну дитячу лікарню. Немовля вдалося врятувати за допомогою гіпотермії. Настолько действующая какая-то процедура или терапия, то что ну, мой ребенок, по крайней мере, через 4 дня задышала сама, а там уже ему и кушать через день-два начали потихонечку. Завдяки тотальній гіпотермії за 2 роки медикам дитячої лікарні вдалося повернути до життя 35 немовлят з різних куточків області. Цей апарат працює за принципом охолодження води у спеціальному матраці. Він зменшує температуру дитини до 32 градусів. Загальмовуються всі метаболічні процеси в організмі. І це дає змогу нам зберегти клітини головного мозку. Тому що асфіксія – це гостре ушкодження, коли до всього організму не допоступає кисень. Якщо ми встигаємо і ми припиняємо загибель клітин головного мозку, ми можемо мати здорову дитину. Для комплексного проведення тотальної гіпотермії та зменшення ризиків ураження головного мозку дитини необхідне додаткове обладнання – церебральний оксиметр. Це той апарат, який вимірює насичення киснем клітин головного мозку. Разом з тим він показує, наскільки є ефективним газообмін між судинами головного мозку і клітинами головного мозку. І завдяки цьому апарату, про який ми мріємо, ми зможемо запобігти тяжким ушкодженням, тяжким ураженням і будемо виписувати здорових діток.
Саме для того, щоб закупити це обладнання, телеканал СТС вирішив провести перший благодійний вечір «Час дарувати», який відбудеться 17 грудня. Сподіваємось, що за підтримки Сумської облдержадміністрації, народних депутатів та бізнесу нам вдасться зібрати необхідну суму коштів на придбання церебрального оксиметру для дитячої лікарні та подарувати шанс на здорове та повноцінне життя новонародженим. Дар'я Борозенець, Михайло Омельченко, новини СТС. Наразі це всі новини. Ще більше актуальної інформації на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі. До зустрічі завтра у цій же порі на телеканалі СТС.